знайомтесь. Да, знайомтесь. Ще дуже цікаво поговорити про транспортний податок. Він теж, я знаю, що зазнав цього року змін. Які зміни відбулись і які власники яких автомобілів мають декларувати? Ну, законодавці цього року, що стосується податку з власників транспортних засобів, трошки поміняли правила гри, як то кажуть. У нас і в минулому році, і в цьому році ставка податку становить 25 тисяч гривень. Але якщо в минулому році у нас цей податок сплачувався, якщо обсяг двигуна був більше 3 кубіків, то на сьогоднішній день у нас встановлено таким чином, що основним критерієм це є ринкова, середньоринкова вартість транспортного засобу, це більше, ніж 1 мільйон гривень вартість машини, і така машина повинна бути до 5 років, тобто її там рік випуску. І така фізична особа, якщо вона підпадає під такі критерії, то такій фізичній особі податкова інспекція буде виписувати податкове повідомлення про сплату податку з транспортних засобів. Тобто, які люди мають такі транспорти, то хай чекають від нас подарунків. На сам кінець, люди цього року активніше почали декларувати свої доходи чи ні? Ну, на сьогоднішній день, по тих даних, які в мене є, у нас вже подали декларації понад 6 тисяч громадян. З них 235 тисяч задекларували доходи, 235 фізичних осіб задекларували доходи більше 1 мільйона гривень. Тобто іде кампанія активно, ми очікуємо близько там, 30 тисяч фізичних осіб, які подадуть до декларації про доходи. Тому надіємося, що люди не будуть зволікати до останнього дня, прийдуть до нашої інспекції в зручний для них час. Тим паче, що ми в суботу теж працюємо. Прекрасно. Ну що ж, дякуємо вам, Віктор, за таку цікаву розмову, за те, що ви відповіли на всі наші питання. Ми нагадаємо, що про особливості оподаткування фізичних осіб цього року, а також про те, як правильно заповнювати податкову декларацію, ми говорили з Віктором Левченком, начальник відділу головного управління Державної фіскальної служби у місті Києві. Ранок по-київськи – це завжди емоційна наповненість та розвиток вашого світогляду. Ми не перестаємо дарувати вам радість, тому що сьогодні п'ятниця – останній день робочого тижня. Тож давайте зарядимося позитивною енергією і збагатимо свій розум цікавою інформацією. І це ще не все. Про найактуальніші події у столиці перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Геннадій Пліс розповість нам про електронний аудит у Україні. Тож дочекайтесь і не перемикайте. На календарі сьогодні 25 березня, тож не забуваємо нагадувати вам про те, що було в цей день раніше. Цього року, але 1947 року, народився відомий британський рок-музикант, володар 5 премій Греммі, командор ордена Британської імперії Елтон Джон. Його справжнє ім'я – Реджинальд Кен Дуайт. Вже в ранньому дитинстві виявив неабиякі здібності до музики, вражаючи домашніх своїх друзів і родин своїм успіхом на грі у фортепіано. Навчений мамою і бабусею, він швидко освоїв цей інструмент і грав досить складні твори. Елтон Джон – один із небагатьох артистів, кому вдалося упродовж тривалого часу триматися на висоті популярності, в чому його сприяли як здібності композитора та виконавця, а також відчуття моди. А ми тим часом переходимо до викладу найсвіжіших новин. Дев'ятнадцять маршрутів магістрального типу з'являться у Києві до кінця року. Вони сплачуватимуть житлові масиви, сполучатимуть житлові масиви з центром та великими транспортними вузлами. Водночас закриють 6 ліній дублюючих маршрутних таксі. Про транспортні зміни столиці далі у нашому сюжеті. 2016-й – революційний рік для громадського транспорту столиці. Київ отримав нову схему від Світового банку і почав її впроваджувати. Перший крок – закриття дублюючих маршрутів великогабаритного транспорту. Зокрема, це 196, 404, 458, 501, 548 і 564 маршрутки. Ще на кілька існуючих ліній чекає реорганізація. На сьогодні ми вже підготовили декілька адміністративних наказів щодо закриття таксомоторних маршрутів. Близько 30 маршрутів, які ми сьогодні адміністративно вже регулюємо, змінюємо і робимо дії. Наступний етап – впровадження нових маршрутів магістрального типу. Сполучуватимуть вони різні райони міста, що дозволить їздити столицею без пересадок. Ми сьогодні вже працюємо над відкриттям нових 19 магістральних маршрутів, які рекомендував нам Світовий банк. І станом на червень місяць ми плануємо їх виносити вже на конкурс, для того, щоб вони почали працювати.
Нові маршрути, крім номеру, матимуть і латинські літери. За схемою, автобуси курсуватимуть з Троєщини до площі Льва Толстого, Харківського масиву, Лісової та Червоного хутора. Оболонь поєднають нові лінії з центральним залізничним вокзалом, площею Льва Толстого, Жулянами, а також метро Лісовою. З площі Льва Толстого також можна буде без пересадок дістатися метро Чернігівської і Видобичів. З Дарницької площі їздитимуть буси до площі Перемоги. Від Арсенальної можна буде доїхати до Індустріального мосту, а від Дарницької площі – до Львівської площі. Виноградар поєднають з Подолом, а метро Житомирську – з Петрівкою. Запустять рейс і від Теремків до Михайлівської площі. Ще один маршрут працюватиме з Либідської на Борщагівку. Аби їх запустити, потрібно оновити вуличну мережу. Буде оновлюватись розмітка, продовжуватись, де там вона не була. В першу чергу буде проводитись ямковий ремонт дорожнього покриття. Для забезпечення роботи запланованих маршрутів Київ придбає 170 нових автобусів. Рухомий склад буде оснащено кондиціонерами, а місткість машин – понад 100 пасажирів. У Києві стартував цьогорічний етап конкурсу на кращий проєкт енергозбереження в будинках ОСББ та ЖБК. Як повідомив заступник голови КМДА та член конкурсної комісії Петро Пантелеєв, мета задуму – реалізація заходів енергозбереження за принципом співфінансування. Місто оплачує 70% вартості робіт, а мешканці – 30%. Минулоріч результатом проєкту стало здійснення робіт, які дали змогу підвищити енергоефективність у 13 будинках. Петро Пантелеєв також зазначив, що цьогоріч місто виділяє понад 20 мільйонів гривень, що дасть змогу збільшити кількість будинків, які можуть отримати гранти на відновлювані роботи. Прийом заявок триватиме до 15 квітня, зазначив посадовець. Відтепер усі центри комунального сервісу працюватимуть за єдиним графіком, який складено з урахуванням кількості персоналу та ефективності його роботи, повідомляє прес-служба КМДА. Водночас наявність неприємних годин у працівників зумовлена необхідністю обробки запитів громадян та отримання інформації від інших організацій. Крім того, для багатьох адмінточок буде збільшено кількість прийомних годин. Загальний графік роботи всього персоналу – з 9 до 18 години, а обідня перерва – з 13 до 13. 45 йдеться в повідомленні. Вирішення питання у сервісному центрі займає близько 5-7 хвилин. Успішність лікування хворих на туберкульоз залежить не лише від кваліфікації медиків, а й від організації процесу надання медичної допомоги та ефективного використання виділених коштів. Про це повідомила директор Департаменту охорони здоров'я КМДА Тетяна Донченко. За її словами, у столиці досить ефективно працює нещодавно запроваджена амбулаторна модель лікування хворих на туберкульоз. Вона передбачає контрольоване лікування у закладах первинної медико-санітарної допомоги та у ДОТ-кабінетах диспансерних відділень. Тетяна Донченко зазначила, що наступним кроком буде реконструкція Київської міської туберкульозної лікарні номер 2. Сьогодні у колонній залі КМДА презентують паркувальний чек. У заході візьмуть участь заступник голови Київської міської державної адміністрації Ілля Сагайдак та голова комунального підприємства «Київтранспарксервіс» Артем Шамрай. Також запрошено паркувальників столиці, яким пояснять причини необхідності видачі чеку, а також попередять про міри покарання за невиконання обов'язків. Також буде продемонстровано, як саме має виглядати паркувальний чек. Ранок по-київськи триває, і ми завжди інформуємо вас важливими подіями. Також не забуваємо про те, що відбувається на сході нашої країни. Щоранку ми дізнаємося останню інформацію про зону бойових дій. Тож з нами зараз на телефонному зв'язку речник штабу АТО Віктор Шубець. Вікторе, вітаємо вас. Доброго дня, студія. Доброго дня, шановні телеглядачі. Скажіть, будь ласка, чи збільшилась активність російських військ за останню добу та на яких напрямках було найбільше обстрілів? Порівняно з минулою добою, в принципі, кількість обстрілів за зону АТО не змінилася. Вона залишається приблизно однаковою. За минулу добу ворог здійснив 52 обстріли наших позицій. Найбільше з них традиційно на Донецькому напрямку – 38 обстрілів. Порівняно з минулою добою збільшила кількість обстрілів на Маріупольському напрямку. Якщо минулої доби їх було 4, то цієї доби вже було 14 обстрілів. Противник вів обстріли в Старобранці, Трудівському, Капланах.
Використовує він бойові машини піхоти, гранатомети різного калібру, працюють снайпери. Також на одному з напрямків під час відповіді наших військ на обстріл бойовиків було знищено одну ворожу техніку противника. Ті зазначити, кажу ще раз, що кількість обстрілів практично не зменшується, а сили АТО продовжують надійно утримувати наші позиції. Скажіть, будь ласка, як діяли наші солдати у відповідь противникам, чи пропустили вороги представників ОБСЄ для перевірки? Так, ну, по суті, хочу розказати про той факт, коли, от, щойно говорив, так, наші військовослужбовці не відкрили вогонь відповідь. Ми відкриваємо вогонь тільки з метою збереження життя і здоров'я, тобто в крайніх випадках. І повинен, незалежно від того, по чому стріляють з нас, от, в цьому випадку, в крайньому випадку, по нас вели вогонь з автоматичних гранатометів, ми відкрили вогонь у відповідь зі стрілецької зброї. Дякуємо вам, пане Сергію, за те, що змогли з нами поспілкуватися. Нагадаю, про ситуацію на сході країни нам розповів речник штабу АТО Віктор Шубець. Домашні тварини, з'явившись на світ в певний час, теж належать до певного зодіакального знаку. Для господарів-улюбленця ця інформація може виявитися досить корисною, тож увага. Коли під час виховання і дресирування власники не можуть зрозуміти, чому їхній улюбленець відмовляється виконувати команди, це означає, що день у них сприятливий для відпочинку, а не для тренування. Саме про це йдеться у тваринних гороскопах. Песики та котики сприймають функції вищих планет, а тому звичайні астрологічні правила не спрацьовують. І це ще одна причина, аби користуватися тваринним гороскопом. А щодо власників тварин, то Ранок по-київськи вже підготував для вас гороскоп. Овни. Цей день чудово підходить для навчання та набування досвіду. Усе це вам знадобиться для руху вперед кар'єрними сходами. Чільці. Сьогодні вам варто відпочити і не переобтяжувати себе справами. Найліпше провести час у колі близьких. Близнюки. Якщо вам спаде на думку внести зміни у свій проект на роботі, то робіть це не вагаючись. Усе піде лише на користь справі. Раки. Нині оточуючі можуть не погоджуватись з вашими думками. Будьте поблажливими до поглядів інших. Вони можуть помилятися. Леви. Сьогодні вам виявити неабияку зосередженість та старанність. Від того, скільки зусиль нині ви вкладете в свою роботу, залежить прийдешній успіх і статки. Діви. Нині не варто відволікатись на дрібниці і зосередити свою увагу на головному. Тріумф, який очікує на вас, можливий лише за умови наполегливої праці. Терези. Цього дня небесні світила радять вам бути надзвичайно уважними. Над вашими проектами нависла загроза, тож будьте готові їх відстоювати. Скорпіони. Зорі радять вам демонструвати спокій та бути прикладом позитивного мислення. Це допоможе вам зробити своє життя яскравішим. Стрільці. Цей день чудово підходить для того, аби виявити твердість характеру і добитися прогресу у професійних справах. Козероги. Нині вас буде переповнювати енергія. Використайте її на добрі справи і вдячність оточуючих буде вам гарантована. Водолії. Сьогодні зірки підказують вам не перейматись через дрібниці. Усе, що вас не влаштовує, згодом виправиться без ваших зусиль. Риби. Чудовий день для різноманітних фінансових справ та укладання угод. Започатковані сьогодні проекти згодом принесуть вам неабиякі прибутки. Днями на 86-му міжнародному автомобільному шоу в Женеві представили найшвидший автомобіль в світі. Вартість машини становить 2,5 мільйони доларів. Авто має 1500 кінських сил та 16-циліндровий двигун. Новий транспортний засіб розрахований на двох осіб – пасажира та водія. Максимальна швидкість, яку може досягнути автомобіль – 498 км за годину. Крім того, аби безпечно керувати настільки потужною та швидкою машиною, інженери поліпшили колеса та гальмівну систему.
Звісно, гасати на такій швидкості автошляхами Києва не можна, адже це заборонять правила дорожнього руху. А от як уникнути заторів, ми розкажемо вам просто зараз.